ти радіо чи телебачення? Радіо «Свобода», пряма трансляція. Ну так, давайте, кажіть. Пане Порошенко, які ви бачите, чи, ну, шляхи розв'язання конфлікту, які наразі існує? Конфлікту виконання вимог Майдану. Виконання вимог Майдану полягає в наступному, що країна перебуває в глибокій політичній кризі. Вирішення цієї кризи. Добрий вечір. Вирішення цієї кризи відбувається через шляхом перезавантаження. Для того, щоб народ надав довіру, чи підтримує він такі дії, чи ні. Я впевнений, що там будь-яка форма діалогу, в тому числі в форматі за участю наших партнерів з Євросоюзу, має полягати саме в цьому. І на завтра, в залежності від результатів переговорів високого представника Євросоюзу баронеси Кетрін Ештон, ми подивимося, яка буде форма його розв'язання. Дякую. Дякую вам, да. Слава Україні!